Бронежилети, каски, гумові кийки, наручники, спецмашина. 13 червня у Білгород-Дністровському парку Пушкіна співробітники поліції охорони провели для школярів цікаву екскурсію та ознайомили дітлахів з основними принципами несення служби. Непосредственно в наши обязанности входит реагирование на то или иное преступление, реагирование по линии 102, когда нам приходит на планшет информация о том, что произошло то или иное правонарушение. Также в наши функциональные обязанности входит охрана домов, охрана предприятий, реагирование на тревожные кнопки. То есть любой человек может подойти и попросить, нажмите, пожалуйста, тревожную кнопку вызова полиции. Если, не дай бог, ограбили вас, там, не знаю, побили, або ще любой, или ви стали свидетелем любого правонарушення. Ви підходите, просите, нажимаю тривожну кнопку визову наряду. У ході знайомства з спецобладнанням малечі спостерігали, як працює металодетектор. Навіть мали змогу спробувати його на собі. З захопленням слухали про автомати та екіпіровку. В ньому 30 патронів, відеокамера, регістратор. Тот, який, якщо правопорушник чим-то провоцирує дія сотрудника поліції, ну, хочет его, ну, скажем так, оскорбить или что, мы фиксируем на видеокамеру. Видеокамера это все заснимает. Потом в суде предоставляем это видео как доказательство о том, что человек действительно не прав. Потому что мы работаем по закону. Так же самое, пистолет ПМ. К нему 16 патронов. Вот магазин, оружие. И наручники. Наручники, да, газовый баллончик. Газовый баллончик. Вещь интересная, в руки давать не буду, потому что очень опасно. У ході заходу дітлахам показали навички рукопашного бою. Продемонстрували дії, коли злочинець озброєний палкою, ножем та пістолетом. Навіть навчили маленьких глядачів, що потрібно робити, якщо на них нападуть. Мені подобається рукопашний бой і вся, ну, бронежилет, шлем. Ну, я от смотрю на тебе бронежилет, шлем, не тяжело? Ні. А що із рукопашного бою ти запомнив? Ну, захвати там різні. У нас в городе есть 30 таких, ну, как сказать, типа наклеечек. И если ты увидел правонарушителя или тебя кто-то пошел, надо пойти и позвонить туда. Показали дітлахам спецмашину, її оснащення. Вони пробували спілкуватися через рацію, мали змогу включити проблискові маячки. І ще мені подобається рукопашний бой. Дяді було больно, але все одно було класно, які прийоми можуть знати. Я узнала багато чого нового, о том, які можуть бути прийоми, як можна легко уйти від опасності і, ну, там, від злодія, який на тебе нападає. Наприкінці заходу дітлахи охоче приміряли бронежилети та каски. Крім того, ставили питання полісменам, а ті на них відповідали. А родзинкою свята стало катання малечі на спецмашині. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.